Як в нас тут блищить. Якесь циганське весілля. З якого саме металу зроблено не зрозуміло, які вони по якості не зрозуміло, це все покаже час. Я завжди перевіряю, коли купую китайський інструмент, це товщину стінок. В принципі, висновки робити самі. Як він буде триматись, як він буде ходити, це не зрозуміло, але тримає досить таки надійно. Поцупив моєї дружини дощечку для нарізання їжі. Мої любі домоголіки. Оп, вітаю вас! Сьогодні ось така от приблудина. Це, так би мовити, моя давнішня а-ля мрія. Я на неї довго заглядав, але не хотів її купувати, доки принципово не отримаю знижечку. Що це таке? Я впевнений, що багато хто з вас, особливо чоловіча частина мого каналу, дивилися на цей гаджет. Варто воно того чи ні? Сьогодні ми розберемося. Я хочу вам нагадати, що моя ціль і задача зекономити ваші гроші, щоб ви їх дарма не витратили, краще їх витрачу я, подивлюся, зроблю чесний огляд, і ви самі зробите висновок, потрібна вам ця штука чи не потрібна. Що це ми маємо? Ми маємо отаку от мультивикрутку. А? Як вам? Так, на перше враження. Єдине, що можу сказати, це вона важкенька. Так. Дістанемо з цієї упаковки. Ось такий помаранчевий колір. Ну, захотілось мені. Вибачте, це моя, можливо, якась слабінка, але мені захотілося. Як в нас тут блищить. Це прям наче хром. Якесь циганське весілля. Важкенька штука. Важкенька штука, має вагу. Так. В руці лежить досить зручно, але щось мені трошечки викликає сумнів в мене якийсь пластик. Подивимось, так. Що в нас тут є? Ось так вона має, я так розумію, відкриватися, і в нас тут мають бути вкладені біти. Ага, так. Оп! Так, справді. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо з вами тут вкладені бітовочки для цієї викрутки. Слухайте, непогано. Так, ADP. Що це може бути ADP? Мабуть, адаптер якийсь. Добре. Спробуємо дістати. Ну, тут ви самі бачите, які тут є біточки. Т15H5, SL3. Ага, уподібний U6. Ну, звичайні хрестові і пласка. Так, це з одного боку. Так, а це у нас адаптер якийсь, мабуть. Якщо це адаптер, то ми його маємо дістати. Так, хорошо. Подивимося по біточках. По біточки металеві, з якого саме металу зроблено незрозуміло, які вони по якості незрозуміло, це все покаже час, тільки виключно використання в роботі, але на вагу досить важкенькі, тобто не щось таке прям зовсім м'яке. Так, маємо ми їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 біточків. ADP адаптер, так, ось він з кулькою тут навіть помітно. Це адаптер, добре, розберемося. Так, маємо шестикутник, восьмикутник, шестикутник, пласка маленька, уподібна, рідкісна, 3 хрестових різні по розміру і 1 пласка широка. Окей, так, це ми поки закриємо. Ще ж ми маємо з іншого боку таку саму історію. Подивимось, тут мають бути біточки для болтів. Оп! Так, ага, саме так. Ага, тут же вони мають інший матеріал. Так, 6, 7, 8, 9, 10. Відповідно, це, мабуть, міліметри. Зараз подивимось. Так, які тут вони в нас? Хромований метал. Ну, що я вам скажу? На перший погляд, металеві на перший погляд. На другий погляд, я завжди перевіряю, коли купую китайський інструмент, це товщину стінок саме тієї частини, які ставляться на шляпку болтів. Тому що, як правило, вони дуже тонкі і часто, коли, знаєте, як це кажуть, сила є, розуму не потрібно, то ось такі от бітки вони лопають ось тут. Ну, дивіться, що вам скажу. Товщина стінки досить невелика. Зараз ми навіть зможемо заміряти. Я візьму спеціальний розумний прилад, щоб ми з вами заміряли. Ось такий в мене є чудо-прилад. Ну, як ви, мабуть, здогадалися, я його теж придбав
на тему. Я думаю, що на нього огляд робити не варто, тому що штангенциркуль є штангенциркуль. Його перевагою є те, що в нього є електронне табло, ось як ви бачите, що в принципі зручно, особливо для сліпеньких, якими інколи буває, в залежності від настрою та погоди, вимірювати різні речі. Добре, ближче до справи. Так, що ми тут маємо? Значить, на плоскій частині в нас товщина. Ось бачите, 1,8 мм. Куточку, якщо дасть нам заміряти, трошки 1,6 мм. В принципі, висновки робить самі, наскільки товсті ці стінки, але як на мене, вони недостатньо товсті, як показує досвід. Буває таке, що ламається. Так, добре, з цим зрозуміло. Ага, поставимо адаптер. Ну, я так бачу, що тут у нас квадратне гніздо. Поставимо адаптер, щоб одягти насадочку. Так. Ось так воно вставляється. Так. В принципі, тут все зрозуміло. Ага. Фіксується. Самі викрутці не дуже надійно. Може вискочити, але це, в принципі, нічого страшного. Тут за допомогою кульки сам біток фіксується досить надійно. Так, окей, це ми з вами зрозуміли. Значить, дивіться, ще раз повернемось на рахунок ось цього пластику. Цей пластик тонкий. Як на мене, він затонкий. Як він буде триматись, як він буде ходити, це не зрозуміло, але можу передбачити, що не дуже надійно, може все повідлітати. Бачите? Хід нього такий літаючий, пластик тонкий. Тобто, якщо десь впаде з висоти або чимось вдарити масштаб молотка, все зламається. До речі, ціну я теж на нього зазначу, щоб ви орієнтувалися, скільки воно коштує. Це диво техніки десь так само, ви знаєте, тут або тут, десь або десь тут. Ось. Так. Піднімемось трошки вище, що ми маємо з цим осердям. Осердя насправді, слухайте, але осердя тут металеве і досить таки ось ця частина, поки мені подобається. Метал тут грубий, на перший погляд досить таки товстий і міцний. Так, ось це в нас має бути перемикач кута голівки. Да, дивіться. Бачите? Перемикається під різними кутами. Супер. Це в нас 90, 45, 180. Так само і тут. Так, тримає досить таки надійно. Впирається надійно. Ось перемикач аверс-реверс, якщо я не помиляюся по назві. Він перемикає ось стрілочки. Так, право-ліво, закрутити, викрутити і крапка посередині. Це фіксація повна голівки. Так. Єдине, знаєте, що мені не подобається? Ця штука пластик. Пластик. Наскільки це надійний механізм, як він буде гарно тримати це все, я маю сумніви, якщо чесно. Щось мені здається, попередній висновок, що сьогодні тему не зовсім в тему. Насправді, самі розумієте, пластик це ненадійна конструкція, особливо в силових вправах, як то кажуть. Окей, спробуємо. Так. Тріщітка працює. В принципі, так. Затримка йде, Так, ага, фіксація. Аверс-реверс працює. В іншу сторону. Теж все працює. На перший погляд працює, але надійність цієї частини викликає сумніви. Тут так само метал далі, тут все надійно, гарно. Так, біток перехідний працює, що у нас ще з бітками на викрутки. Давайте візьмемо хрестову. І ми з вами, я пропоную, зробимо невеличкий... бачите, як цей пластик, він прям його чути. Чуєте? Такий, надто ненадійний. Так, добре, зараз спробуємо з вами тест-драйв, пропоную. Для цього я зробив невеличкий злочин, а саме поцупив моєї дружини дощечку для нарізання їжі. Але ми з вами її про це не скажемо. Так, звільнимо місце. Так, це приберемо. Так. Що ми маємо? Маємо отакий саморізик. Тільки, будь ласка, я вас прошу, не кажіть моїй дружині, бо вона мене приб'є і не буде у вас більше темоволіка-оглядача. Так, спробуємо щось трошечки закрутити. Так. Реверс у нас поки ніякий не працює, ми
Ні, має працювати. Ага, це ми на викручування. Так? Ну, ми спробуємось так поки. Ну, крутити вона крути, закручувати, закручує. Зараз спробуємо його. Треба закрутити. Гарненько. В руці ця викрутка сидить за рахунок товстої ручки непогано, і вона така має дещо квадратну форму, але без гострих кутів, тобто приємно. Нею працювати, але знову ж, пластик занадто тонкий. Пішла година. Ага, ось. Пішла із серії, дивись. Бачите? Так. Спробуємо до кінця його крутити. Подивимося, чи слідкується у нас біточок. Ну, наскільки він якісний. Оп. Оп. Так, це вже до кінця вкручено. Дивимося, що у нас тут. Ну, біточок зараз поки що ціленький, не видно. Шліцування, в принципі, можна зробити висновок, що матеріал більш-менш відносно якісний. Окей. Решітка працює. Зараз ще підіжмемо. Ні, ви знаєте, непогано, дивіться. Не видно, щоб десь щось шліцувалося чи відкололося. В принципі, можна поки поставити за якість біточка позитивну оцінку, тобто тему в тему. Але ось це ж мене викликає сумніви. Ай-яй-яй. Так, добре. Ну, і відкрутимо ще так, щоб не залишалося слідів, і дружина не дала по шиї. Оп. Чик, так, все. Саморіз трішечки навіть шліцувалося. Пози. А, біточок тримається. Окей, добре. Заберемо зайве. Так, ну що ж, мої любі темоголіки, ми з вами оглянули цю викруточку. Ну, давайте так. Рішення приймайте самі. Недоліки я вам ще раз назву. Мені не подобаються ось ці пластикові кришечки. Я розумію, що при якомусь ударі швидше за все вона розлетиться і у вас будуть ці біточки випадати. І мені не подобається ось цей пластиковий механізм. Я розумію, що надовго його може не вистачити. Тому висновки, мої золотенькі, робіть самі. Так, одразу вже зробимо порядок. Але моя оцінка сьогодні 50/50. Плюс є ось ця металева частина. Вона досить таки виглядає надійно, зібрано непогано, все серйозно. Ця частина так, теж непогана. Якість біточків, ну, ми з вами перевірили, непогано, заслуговує уваги. Тому 50/50. Ось такий буде мій висновок. Ну що, дякую вам за увагу. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, тому що ви пам'ятаєте, я витрачаю свої кошти для того, щоб ви економили свої. Витрачаю свій час для того, щоб ви економили свій. І ваша підписка дуже сильно мене мотивує на подальші тести. Ставте лайки, все. Цілую, обіймаю. І як то кажуть, щічки дуєм і крокуємо. Па-па!